Now for the rest of the with pronouns. With her, з нею. З нею. With us, з нами. З нами. With you all, з вами. З вами. With them, з ними. З ними. I am speaking with her. Я говорю з нею. Я говорю з нею. They speak with us. Вони говорять з нами. Вони говорять з нами. You all are with them. Ви з ними. Ви з ними. They speak with you all. Вони говорять з вами. Вони говорять з вами. He is with her. Він з нею. Він з нею. You all are with us. Ви з нами. Ви з нами. He is with you all. Він з вами. Він з вами. She is with them. Вона з ними. Вона з ними. I speak with you. Я говорю з тобою. Я говорю з тобою. We speak with him. Ми говоримо з ним. Ми говоримо з ним. I am with them. Я з ними. Я з ними. They are with you all. Вони з вами. Вони з вами. Time for a new verb. To eat. Їсти. Їсти. Here is its conjugation, which is a little irregular. Я їм. Я їм. Ти їси. Ти їси. Він, вона їсть. Він, вона їсть. Ми їмо. Ми їмо. Ви їсте. Ви їсте. Вони їдять. Вони їдять. Я їм. Я їм. Ти їси. Ти їси. Він, вона їсть. Він, вона їсть. Ми їмо. Ми їмо. Ви їсте. Ви їсте. Вони їдять. Вони їдять. I eat.
Я їм. Я їм. I eat pizza. Я їм піцу. Я їм піцу. I eat pizza with you. Я їм піцу з тобою. Я їм піцу з тобою. I'm eating pizza with you and speaking with him. Я їм піцу з тобою і говорю з ним. Я їм піцу з тобою і говорю з ним. You eat. Ти їси. Ти їси. You eat with me. Ти їси зі мною. Ти їси зі мною. She eats. Вона їсть. Вона їсть. She eats with you all. Вона їсть з вами. Вона їсть з вами. She is eating food with you all and speaking with us. Вона їсть їжу з вами і говорить з нами. Вона їсть їжу з вами і говорить з нами. We eat. Ми їмо. Ми їмо. We eat with her. Ми їмо з нею. Ми їмо з нею. We eat with her and speak with you all. Ми їмо з нею і говоримо з вами. Ми їмо з нею і говоримо з вами. You all eat. Ви їсте. Ви їсте. You all eat with him. Ви їсте з ним. Ви їсте з ним. You all eat with him and speak with me. Ви їсте з ним і говорите зі мною. Ви їсте з ним і говорите зі мною. They eat. Вони їдять. Вони їдять. They eat with us. Вони їдять з нами. Вони їдять з нами. They eat with us and speak with me. Вони їдять з нами і говорять зі мною. Вони їдять з нами і говорять зі мною.